У нас в бюджеті передбачено компенсація за піднайом житла офіцерам і курсантам, але не передбачено в законі компенсація піднайом житла рядовому, сержантському та старшинському складу. Це неправильно, це несправедливо, і цей закон передбачає дуже просту річ. Оцю норму на компенсацію піднайом житла, коли Збройні сили не можуть забезпечити ні службовим житлом, ні казармам, розповсюджити, крім офіцерів та курсантів, на рядовий, сержантський та старшинський склад. Закон дуже простий, комітет його одноголосно підтримав. Я прошу депутатів підтримати його за основу та в цілому. Голосуємо. Прошу підтримати. – 230 за. Закон прийнятий.